Фотосесію для дівчаток із дитячого будинку сьогодні влаштували учасниці проекту «Дефіле по життю». Юних моделей фотографували в образі квітів – волошки, конвалії, кульбаби. Відповідні зачіски, макіяж, боді-арт. Маленьких квітничанок бачила Оксана Святенко. Зачіска, макіяж, боді-арт, аксесуари. Так, крок за кроком створюють образ маленьким моделям – вихованкам дитячого будинку. Сьогодні для них учасниці проекту «Дефіле по життю» влаштували тематичну фотосесію. Усі 5 дівчаток в образах квітів. Ми вибирали квіти, які ростуть в нашому регіоні, тому що були варіанти орхідеї, відкинули. То у нас є кульбабка, конвалія, гордий піон, волошки і тюльпан. І коли пропрацьовували наперед образ дівчата-візажисти, вибір кому що, от приїдемо, ми побачимо і одразу стане зрозуміло, хто з дівчат є яка квітка. Так і сталося. Бути гарною мріє кожна жінка, навіть маленька, кажуть організатори фотосесії. Тож дали можливість юним красуням відчути себе дівчатами з обкладинки. А ще прагнули довести іншим. Для того, щоб зробити когось щасливим, не потрібно витрачати багато грошей. Достатньо приділити увагу та подарувати позитивні емоції. Мені сподобалось то. Мені тут було веселіше. Гарною була, компанією сподобалось. З фотографії юних моделей планують зробити невеличкий ролик та подарувати учасницям на згадку.